Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску Віктор Циганков отримав м'яч і зробив дивогол. Вся Іспанія була в шоці. Легенду Динамо Київ вигнали з команди. Зірка Динамо переїжджає в АПЛ. Легенди українського футболу Мілевський та Алієв знову разом в найсильнішій команді України. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Суперник Динамо Київ у Лізі Європи розпочав перемовини про трансфер лідера збірної України з футболу Олександра Зінченка. Галатасарай розпочав переговори щодо трансферу лівого захисника Арсенала Зінченка, повідомляє видання Еспор. Турк є одним із головних фаворитів на трансфер футболіста вже цієї зими. Нагадаємо, раніше була інформація, що Зінченко є основною альтернативою для Борусії Дортмунд, якщо німецькому клубу не вдасться підписати Ренату Вейгу з Челсі. При цьому Арсенал відкритий до оренди українця з зобов'язанням викупу. Відзначимо, що Олександр виступає за Арсенал з липня 2022 року, після переходу з Манчестер Сіті за 35 мільйонів євро. Але останнім часом Зінченко практично не виходить на поле та є глибоким гравцем резерву лондонців. Саме через це футболіст вже до кінця січня хоче змінити прописку та перейти в клуб, де на нього будуть розраховувати. На нашу думку, якщо обрати між Борусією та Галатасараєм, то варіант з німецьким клубом безумовно більш кращий. Все ж таки топовий чемпіонат та команда, яка бореться за перемогу в Лізі Чемпіонів. Хоча в Галатасарая у Зіни більше шансів на основу, а тому з точки зору практики Туреччина не виглядає таким уж і поганим варіантом. Та й грошей там можна заробити достатньо. Втім, ми все ж таки б хотіли, щоб Зінченко прийшов до Німеччини. Друзі, якщо теж вважаєте, що Борусія була б кращим варіантом для Олександра, ніж Туреччина, то поставте лайк цьому відео. Зірковий нападник збірної України та Донецького Шахтаря Данило Сікан теж може опинитися в Туреччині. Українські ЗМІ повідомляють, що нападником Шахтаря Данилом Сіканом цікавиться Трампдонспор. Футболіст є пріоритетною ціллю Трампдонспора у січневе трансферне вікно та вже готовий зробити пропозицію гірникам. Сума угоди з урахуванням бонусів може становити до 10 мільйонів євро. Сам же Сікан отримає гарантоване місце в основі команди та щедрий довгостроковий контракт з грандом турецького футболу. Втім, якщо сам футболіст хоче розвиватися та досягти великих цілей в футболі, то, на нашу думку, перехід до Туреччини не найкращий варіант, тим паче в Трампдонспор. Зараз Сікан – це основний нападник Шахтаря, і міняти грант українського футболу на цей турецький клуб – це точно не крок вперед. Тим паче Шахтар так і не підписав нападників цієї зими, та ще й продав Келце до Америки, а тому Сікан точно матиме стабільну ігрову практику в Шахтарі. Друзі, як ви гадаєте, чи коштує Сікан 10 мільйонів євро, чи його ціна значно вища? Напишіть в коментарях під цим відео. Стало відомо, чому Динамо відмовилося від трансферів гравців Руха, Сича та Слюбика. Богдан Слюбик та Олексій Сич могли у зимове трансферне вікно стати гравцями київського Динамо, але угода не відбулася, хоча обидва футболісти хотіли грати у команді Олександра Шовковського. Гравці мали переходити до Динамо одним пакетом, повідомляє телеграм-канал Інсайд від Пасічника 2.0. Сума була невеликою, але передбачала великий відсоток від наступного перепродажу. Слюбика розглядали як заміну Попова, з приводу якого чекали на пропозицію від закордонного клубу. За інформацією джерела, Динамо розраховувало продати когось із гравців і ці гроші вкласти в угоду щодо Сича та Слюбика. Київський клуб сильно затягнув із пропозицією і Рух збільшив ціну втричі. Динамо на чолі з президентом клубу Ігорем Суркісом відмовилося від трансферу, адже немає великих грошей. Зараз кияни розпочали пошук альтернативи цим футболістам за кордоном. Відзначимо, що Олексій Сич вирушив до Карпат, а Богдан Слюбик повернувся до Руха. Можливо, Динамо повернеться до кандидатури Слюбика влітку. Легенду київського Динамо Дениса Гармаша вигнали з команди. Український півзахисник Денис Гармаш повідомив, що розірвав контракт з металістом 1925. Цитуємо футболіста. «Я вже розірвав контракт з металістом, залишилося лише завірити цей процес. Розірвав та й розірвав, ну не розраховуй на мене, тренер. Чого мені там сидіти? Мене ж запрошував Віктор Скрипник, а зараз командою керує Патрік Ван Леуен, і я не підходжу під його бачення футболу. От і все. Я навіть не шукаю ніяких варіантів, просто не хочу. Не хочу нічого робити. Скоріш за всього, завершу кар'єру», заявив легенда Динамо Денис Гармаш. На нашу думку, Денису вже давно пора завершувати. Навіть виступаючи за Динамо останні роки, він не показав стабільної гри на полі. А після вояжу до Туреччини взагалі скатився у рівні. В металісті ж він просто пішки ходив по полю, в той час як клуб ставить перед собою найвищі завдання. Зрозуміло, що Гармаш ніяк не допоможе своїм пішоходством у виконанні усіх цілей харків'ян.
А тим часом зіркою Динамо предметно цікавиться клуб АПЛ. Український півзахисник київського Динамо Володимир Брашко може залишити свій нинішній клуб у зимове трансферне вікно. Повідомляє видання «То таке». За інформацією джерела, предметний інтерес до 22-річного футболіста проявляє неназваний клуб англійської прем'єр-ліги. Раніше повідомлялося, що Володимиром Брашко цікавиться англійський Бормут, за який виступає інший українець, захисник Ілля Забарний. Відзначимо, що портал Transfermarkt оцінює Володимира Брашка в 9 мільйонів євро. Враховуючи не досить велику вартість порівняно з фінансовими можливостями британських клубів, то цілком імовірно, що Бормут здатний заплатити умовних 15-20 мільйонів за Брашка, щоб Ігор Суркіс відпустив гравця до Англії. Тим паче у Динамо на цій позиції є молоді талановиті Яцик та Михайленко. Окрім того, кияни можуть ще й підписати зірку Олександрії Івана Калюжного. В такому випадку Брашка точно можна відпускати в АПЛ. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо б також хотіли, щоб Брашко пішов стопами Забарного та перейшов в англійський чемпіонат. Український нападник Байера Артем Степанов перейде в оренду в інший німецький клуб. Байер віддасть форварда Артема Степанова в оренду в Кайзерслаутерн, пишуть німецькі видання. 17-річний українець гратиме за клуб з другої Бундесліги до кінця сезону, а тоді повернеться в Леверкузен. Нагадаємо, цього сезону 17-річний український нападник дебютував за першу команду Байера. Він вийшов на заміну матчі Ліги Чемпіонів проти Зальцбурга у листопаді 24-го року і відіграв там 18 хвилин. Також нападник є одним з найкращих бомбардирів молодіжної ліги Німеччини. Оренда повинна піти на користь українському таланту, а вже влітку, коли Хабі Алонсо, скоріш за всього, покине Байер, Степанов повинен буде доводити новому тренеру, що він гіден грати за один з найкращих клубів Німеччини. Легенди Динамо знову разом. Найсильніший медіафутбольний клуб України «Ігніс» повідомив про підписання колишнього гравця збірної України Олександра Алієва. Нагадаємо, у складі команди уже грає колишній український форвард Артем Мілевський. Тепер так звані кенти по Динамо, які нещодавно помирилися після довготривалої сварки, будуть знову грати разом за одну команду. Нарешті це відбулося. Друзі, якщо вважаєте дует Алієв-Мілевський одним з найсильніших в історії Динамо Київ, то поставте лайк цьому відео. Нападник Роми Артем Довбик наздогнав легенду українського футболу Олександра Заварова. Артем Довбик, який забив у пусті ворота у матчі 21-го туру серії А проти Дженуа, забив вже свій 7-й гол в чемпіонаті Італії. Таким чином, 27-річний Довбик наздогнав колишнього півзахисника Ювентуса Олександра Заварова у рейтингу найкращих українських бомбардирів серії А. Тепер в обох футболістів по 7 голів в чемпіонаті Італії. Більше мають лише Андрій Шевченко, а саме 127 голів, та Руслан Маліновський – 27 голів. Якщо Шевченка Довбику наздогнати майже нереально, то от Маліновського цілком під силу. Друзі та вболівальники з великим стажем, а як ви вважаєте, чи дотягує Артем Довбик до рівня легендарного Заварова? Напишіть в коментарях під цим відео. Ну і завершимо випуск дуже гарною новиною. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков нарешті повернувся на поле після своїх довготривалих травм. Вінгер Жирони Віктор Циганков відіграв весь матч 20-го туру Ла Ліги проти Севілії. Це був 12-й матч футболіста в цьому сезоні. Хоч Жирона і програла в цьому матчі 1-2, але Циганков найбільше запам'ятався на футбольному полі. Український півзахисник Жирони Віктор Циганков зробив результативний пас у матчі 20-го туру Ла Ліги проти Севілії та відкрив рахунок для Жирони. Після розіграшу кутового Віктор навісив слангу у штрафний на Арнау Мартінеса, який точно пробив головою у сітку воріт. Ви тільки но подивіться на шедевр у виконанні нашого Віктора. Друзі, давайте підтримаємо таке гарне повернення Циганкова на поле вподобайкою цього відео, а також підпискою на канал. Не забувайте і про ваші коментарі під відео, вони всі дуже цікаві. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!